Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Автобуси та маршрутки знову виїхали на вулиці обласного центру. Під час карантину громадський транспорт перевозитиме не усіх. Хмельницький речовий ринок відновив роботу. Які обмеження встановили для покупців та продавців? Еверест за допомогою тумби підкорили двоє жителів Хмельницького. Відсьогодні у Хмельницькому відновили роботу регулярні пасажирські перевезення автобусами та маршрутками. Про це Суспільному сказав виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Сергій Шепорів. За його словами, скористатися транспортом зможуть лише за спецквитком та в засобах індивідуального захисту. Додає, у будні транспорт курсуватиме до 21-ї години, у вихідні та святкові дні – до 20-ї. Проїзд по спецквиточках. В кого є квитки, заходимо. В кого немає, я не можу вас взяти. Їхав з центру на Львівське шосе автобусом 22-го маршруту «Озерна-Катіон» хмельничанин Сергій Жевчук. Каже, задоволений, що сьогодні в обласному центрі відновили роботу регулярних пасажирських перевезень автобусами та маршрутками. Раніше майже не їздили, сиділи вдома. А зараз? На базар, туди-сюди, куди треба тоді поїхати. Набагато зручніше, так в будь-який час можна їхати, а там… Один бере тролейбус, другий не бере тролейбус, маршрутки не ходять. Так заплатив гроші і поїхав. Від зупинки Лебідь-Плаза на Львівське шосе громадським транспортом дістається Валентина Туржанська. Ну, то потрібно, щоб їздили маршрутки. Люди на роботу не мають чим добиратися. У мене чоловік от ходив пішки до обласної лікарні. Ще якби на села пустили, а то люди вони мають чим доїжджати, бо коронавірус, там інших хвороб хватає, крім того. Кондуктор автобусу 22-го маршруту Володимир Луков каже, без засобів індивідуального захисту на маршрут не виходить. В рукавицях, масках і маскам ням кожні 2 години видали, виходить, наші начальство маски нам, 4 маски на день. Володимир Луков додає, пускають в транспорт лише за спецквитком. Каже, не усі пасажири ставляться з розумінням. Багато людей просто скаржаться на те, що розділили навіть тролейбуси, як 17, типу, йдуть з двох сторін. Ну, а так люди вроді би доволі, що хоча б пустили автобуси. Водій автобусу 22-го маршруту Олександр Гулка розповідає, як працюватимуть під час карантину. Робота звичайна. Їздимо до 9-ї години вечора. Не пізніше маємо з'їхати. І, в принципі, я знаю, маска заважає. Але мені ліпше трошки, бо я з грошима не маю справи, то я рукавичок не натягую. Зараз набагато менше людей. Зазвичай возили там по 60 чоловік, по 50, а зараз там 20. Заступниця директора ТОВ «Хмельницьке таксі» Валентина Мороз, яке надає послуги з пасажирського перевезення маршрутками у Хмельницькому, розповідає. На даний час виїхало на лінію всі 43 автомобіля, автобуса, які були заплановані. Це 29-й, 49-й, 38-й, 40-й і 30-й. Сьогодні перший день виїхали, автобуси всі помиті, дезінфіковані. Повністю і ранком протираємо, і миємо ручки дезінфікатором, і ввечері також на мийці. За словами виконуючого обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради Сергія Шепорова, сьогодні вийшли на маршрут 130 одиниць транспорту з 280, які зазвичай працюють на маршрутах обласного центру. Запровадили роботу 20 автобусних маршрутів, загальна кількість 130 одиниць вийшло на місто Хмельницький. Передбачається перевезення пасажирів критичної інфраструктури в автобусних маршрутах лише працівників критичної інфраструктури, тобто за наявністю спеціального квитка або посвідчення особи управління житлово-комунального господарства або посвідчення працівників внутрішніх справ або військовослужбовців. Сергій Шепорев додає, відповідно до постанови Кабміну дозволено заповнити 100% сидячих місць у транспорті. А спецквитки можна отримати в управлінні транспорту. Для цього роботодавець повинен написати відповідну заяву. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, відновлення руху маршруток та автобусів у Хмельницькому відбулося відповідно до розпорядження штабу із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації Хмельницької міської ради від 8 травня в рамках послаблення карантину. До цього у місті під час карантину курсували лише тролейбуси. Зараз вони працюють у звичному режимі до 10 ранку і з 16 до 19 години лише за спеціальним квитком.
Підприємці Хмельницького речового ринку вийшли сьогодні на свої робочі місця. Про це розповів виконуючий директор громадської організації Асоціація Хмельницьких ринків Олександр Сніховський. За його словами, на територію ринку кілька днів поспіль готувалися до відкриття. Чи всі вийшли на роботу та чи були сьогодні покупці, дізнавалась знімальна група Суспільного. Хмельничанка Леся прийшла на ринок купити взуття та джинси. Каже, давно чекала відкриття, бо важко підібрати розмір без примірки. Я заказала собі джинси і розмір зовсім не підійшов, хоча по розмірній сітці було ідеально на мене. Тому трошки з деякими розмірами, і особливо в мене маломірка нога, тому обув тільки на ринку купую. Ну, в мене були, звісно, взуття, але щось хочеться навести все таки новеньке, освіжитися, оновитися. Любов Васильівна на пенсії та підробляє на ринку. Працює сама на себе. Каже, сьогодні дещо продала з товару. Я не думала, що стільки буде людей, але люди все купляють, бачу, люди все купляють і багато людей є. Я не думала. Я думала, що вийду, провітрю товар і піду додому. І морально, і фінансово було тяжко, але мені то, що добре, що я в дочки жила, то я так більше на їхньому була обезпеченні. А так то добре, що вийшли. Звісно, будемо дотримуватися на все. Є маски, є дезінфікатори, є. Ціни не піднімаємо, бо людей нема. Гроші, раді, що ми вийшли. Медсестра медпункту речового ринку Надія сьогодні контролює дотримання санітарних вимог продавців і покупців при вході на речовий ринок. Каже, порушень не фіксувала. У масках всі обов'язково. Продавці повинні стояти в рукавичках, повинні мати дез розчин для протирання рук. У кожного повинен в контейнері бути такий розчин. У мене тут термометр для вимірювання температури, і теж люди протирають руки, входять. Людей було багато. І поки що ніхто не порушував правила. Всі в масочках заходили, деякі навіть у рукавичках. Сьогодні відкрились не всі торгові місця, але ближче до вихідних почнуть вливатися у роботу решта, розповідає виконавчий директор ГО Асоціація Хмельницьких ринків Олександр Сніховський. Каже, великого скупчення людей на ринках не очікують, оскільки відсутнє транспортне сполучення між населеними пунктами. Кожен ранок перевіряється стан здоров'я, температура чергового чи там адміністратора, який буде працювати так. Перевірка захисту індивідуальних для рук, для прочого, на вище, для тих же охоронців, які будуть працювати. Вимога одна – дотримання санітарних вимог протиепідеміологічних. Тобто фактично вони на 90% відповідають тим вимогам, які є на ринках продовольчих. За словами першого заступника голови Хмельницької ОДА Романа Примуша, прямої заборони на роботу речових ринків немає. В новій редакції постанова Кабінету міністрів 211, що стосується роботи непродовольчих ринків, то прямої заборони там немає, зазначено в постанові. Тому фактично з 12 числа окремі продовольчі ринки і непродовольчі ринки можуть працювати за умови дотримання тих вимог, які сьогодні встановлені головним санітарним лікарем. Тобто цей соціальне дистанціювання, масочний режим, проведення дезінфекції, встановлення відповідних бар'єрів між продавцем і покупцем. Контроль над дотриманням санітарних вимог покладається на обласне управління Держпродспоживслужби, каже його начальник Василь Грушко. Якщо виявляються і серйозні порушення, це 17 тисяч штрафу і 34 тисячі штрафу. В кінці дня пишеться такий довідка така про роботу ринку за день. От, якщо він працює, йому дається дозвіл на другий день працювати. Якщо порушення, дається пропозиція про припинення роботи такого ринку. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому після послаблення карантину сьогодні офіційно відновили роботу перукарні та салони краси. Аби перукарі та їхні клієнти не порушували санітарних норм та не спричинили нових випадків інфікування, інспектори Хмельницької муніципальної дружини відсьогодні розпочали патрулювання закладів індустрії краси, розповідає інспектор муніципальної дружини Валерій Ковбач. Як це відбувається, бачила Світлана Порубок. 5 патрулів Хмельницької муніципальної дружини від ранку працюють на вулицях обласного центру. Інспектори Ковбич і Іванов патрулюють дві вулиці – Молодіжну і Львівське шосе. Тут вони заходять у всі заклади і пояснюють, як слід працювати згідно санітарних вимог, встановлених МОЗ, каже інспектор Валерій Ковбич. Попри певні послаблення норм обмежень, які зараз були введені, треба не забувати про те, що все-таки карантин ще не закінчився, захворювання нікуди не ділося і воно все ще існує.
І треба старатися берегти і себе, і своїх відвідувачів, не забувати про те, що ми все-таки ще під загрозою. Інспектори додають, серед хмельничан трапляються такі, які вважають коронавірус та пандемію вигадкою. Більшість людей сприймають адекватно, з розумінням, але бувають такі, що не сприймають, що це все брехня, що це видумано. Перукар Лілія, до якої завітали патрульні, розповідає, працює відранку в посиленому режимі. Майстер стриже, фарбує та вкладає волосся хмельничанам, які 2 місяці просиділи на суворому карантині. Охочі причепуритися, каже майстер, записуються. Часу на тих, які приходять без запису, перукарі сьогодні не мають. Стараємося взяти 4, щоб так було на кожного, там приблизно 2,5 години зробила, випустила, відкрила двері і все помила. Стараються люди, знаєте, записуються наперед. Зараз всі мають телефони, всі знають, люблять своїх перукарів. Інспектори пояснюють правила послаблення карантину для салонів індустрії краси. Без захисних масок відвідувачі в заході перебувати не можуть. Для всіх мають бути засоби дезінфекції, можливість помити руки. Після кожного клієнта робочі поверхні слід обробляти, а вологе прибирання робити що 2 години. І не тільки це. Люди, які їх супроводжують, в приміщенні не знаходяться, очікують їх на вулиці. Винятком є діти до 14 років. Лілія каже, згідно з усіма правилами і нормами, бо хоче працювати. Двері відкриваємо, провітрюємо, все миємо. Стараються, якби в нас всі дотримуватися оцих всіх правил і норм, тому що ми дуже раді, що нам дозволили працювати. У всіх закладах, куди навідувалися інспектори, на час нашої зйомки адміністратори і працівники з дотримання санітарних норм погоджувалися та мали всі потрібні засоби дезінфекції, додає Валерій Кобич. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. COVID-19 лабораторно підтвердили у голови Дунаєвецької райдержадміністрації Ярослава Купчика. Про це Суспільному сказав сам чиновник у телефонній розмові. За його словами, він входив до числа контактних осіб підприємця, що займається бізнесом на території Дунаєвецького району, а офіційно зареєстрований у Кам'янець-Подільському районі. Близько 12-ї години, 8 травня, до мене зателефонували з Кам'янця-Подільського, повідомили мене про те, що я є контактною особою. Я з даною особою дійсно були проведені на зустрічі, це чи 28, чи 29 квітня. Ми з ним були зустрічалися в мене в кабінеті в адміністрації, спілкувалися. 8 травня я зустрівся, був там в лікарні вже з лікарями, які в мене відібрали швидкий експрес-тест, який показав негативний результат. Також я здав ПЛР-тест в лабораторію міста Хмельницького. Там підтвердився в мене вже позитивний тест, це було 9 травня. 8 травня я коли здавав швидкий тест, я також був в рентген-кабінеті, де мені зробили рентген-снімок. Нема пневмонії, в мене бронхітів нема, легені чисті. В мене хвороба, якщо дійсно вона в мене є, і це не помилка, проходить в мене нормально. В мене температура 36,6, карх ніяких я взагалі не маю, почуваю себе добре. 8 травня голова Дунаєвецької райдержадміністрації вітав у районі 4 ветеранів Другої світової війни із Днем Перемоги. Каже, на той момент про хворобу не знав. Результатів ПЛР-тестування ветеранів наразі ще немає. Але за інформацією районного штабу, з надзвичайних ситуацій усі вони почуваються добре, каже Ярослав Купчик. Наскільки я знаю на даний час, тільки зі всього числа коло осіб, яких були відібрали на ці ПЛР-тести, відібрали ці зразки, то є 5 підтверджених випадків. Є одна людина, це мій працівник, зі мною працює, і ще 4 людини, це які ми спілкувалися в робочих питаннях. Найближчі родичі голови Дунаєвецької райдержадміністрації, а це батько, з яким він спілкувався майже щодня, дружина та 7-місячна донька почуваються добре, за словами Ярослава Купчика. ПЛР-тести хвороби у них не виявлено. Пацієнт із Чемеровецького району одужав від COVID-19. Таким чином, за останніми даними, станом на 19.00 12 травня на Хмельниччині зареєстровано 196 підтверджених випадків COVID-19. З усіх виявлених 54 особи одужало, 7 летальних. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаємо, сьогодні станом на 11 ранку на Хмельниччині було підтверджено 194 випадки COVID-19.
Найвищою вершиною планети за допомогою тумби підкорили жителі Хмельницького Віталій Кіт та Олександр Либа. Хлопці розповідають, що стали учасниками спортивного челенджу «Еверест вдома». Про те, як підкорюють гірські вершини, не виходячи із дому, в черговій серії циклу сюжетів «Карантин. Життя в режимі онлайн». Олександр Либа та Віталій Кіт підкорили гірську вершину висотою у 8848 метрів, не виходячи з дому. Хлопці розповідають, що про челендж дізналися з мережі Facebook. Я побачив допис «Еверест вдома, спортивний челендж на карантині». Я вирішив спробувати, чому б і ні. Мета його – піднятися, тобто на висоту за 30 днів. Але я вирішив його за 7 днів подолати. Про челендж «Еверест вдома» я дізнався з соцмереж. Я в соцмережах підписаний на таких людей, як Олексій Прокопенко та Ярослав Ведмідь. Вони створили подію, як підкорити Еверест вдома. Я зацікавився, подивився прямий ефір. Думаю, чому б не спробувати, щоб якраз додаткова мотивація, щоб не залишити тренування і підтримувати себе в фізичній формі під час Великодніх свят. За правилами челенджу «Еверест вдома» потрібно в домашніх умовах вийти на висоту 8848 метрів, використовуючи сходи, табуретки, тумби, фітнес-спорядження і будь-які інші домашні висоти. На все відводилось 30 днів, починаючи з 15 квітня. Потрібно було зафіксувати свої спроби на фото і відео та викладати їх у соціальних мережах під тегами челенджу, додає Олександр Либа. Почав шукати, що в мене вдома є таке, на що б я міг би зійти. А так як я недавно переїхав в місто Хмельницький, в мене були такі короби під час переїзду, які я використовував, я спорудив свій домашній Еверест. Чому я використовував дві сходинки? Тому що, щоб в них була різна висота, і це, щоб зменшити навантаження на м'язи. Тому що, коли ти використовуєш постійно на одну висоту виходиш, йде навантаження на одну групу м'язів і досить легко травмуватися. Я не знаю, там чи всі дійшли без травм. Наймолодший учасник спортивного челенджу «Еверест вдома» 14-річний Віталій Кіт є вихованцем Хмельницького міського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді. Займається 4 роки, підкорював Подільські Товтри та Карпати. Аби здолати найвищу вершину землі в домашніх умовах, він використав тумбу. Я мав вдома тумбу, яка має 45 см, та мав годинник, який відзначав відстань мою, яку я подолав. Фізично це було достатньо складно, навіть дуже складно, але треба мати бажання і витримку, щоб подолати. На даний час я не маю змоги піднятися на звичайний Еверест, тому я вирішив спробувати такий челендж у домашніх умовах. А через пару років, може через 5-10 років, маю бажання дуже піднятися на Еверест. Олександр захоплюється бігом та їздою на велосипеді. Хлопець каже, що для нього важливі витривалість та хороша фізична форма. У мене була мета зійти за тиждень. Перших 3 дні сходження було досить все легко, тому що організм був свіжий, він був готовий до таких навантажень. Потім стало вже важко не так фізично, було психологічно важко вставати і по годині виходити продовжувати підйом на Еверест. Якщо сходження відбувається, люди, наприклад, ті, хто дійсно сходили на Еверест, якусь ставлять ціль і представляють свою країну. Якби я символічно взяв прапор України, що якби сходження на Еверест моє особисто було здійснено. Наталія Паляниця, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!